Hyundai Santa Fe 2013 рік. Стук в електропідсилювачі руля. Розібрали панельку, добралися до електродвигуна і нам потрібно замінити втулочку. 3 болта кріпиться електромоторчик і от що з нашою втулочкою сталося. Ми заказали нову втулку, зараз поставимо і будемо збирати. Нова втулка. Порт номер. Коштує $10. Ось така штучка у нас вийшла. Дякую.